Вітаю вас, мої дорогенькі. Що він думає цієї ночі про тебе? Так. Що він думає про тебе цієї ночі? Дивна така ситуація, або він це про тебе все думає, або дійсно тут дві жінки є. Він тебе бачить якоюсь, наче ти з двох складаєшся. Це він про тебе каже, що він про тебе думає саме. Ти, по-перше, кохана жінка, з другого боку він тебе не розуміє. Одну частину знає, любить, просто не може без тебе жити, іншу твою сторону, інший твій бік просто не розуміє. Не розуміє, хоча хоче дізнатися, що там якась таємниця буквально. Одну сторону знаю, одну сторону не знаю, але це приваблює його, і він від цього певний кайф отримує. Що він про тебе думає цієї ночі? Цієї ночі дуже багато думок про тебе. Він буквально засинаючи, згадував певні моменти, якісь такі спалахи буквально в його свідомості були. Він розуміє, що десь початок нового – це найкраще те, що було б між вами. Думаю, багато думок про тебе. Ти доля, ти начебто і кара з одного боку, і щастя з небес. Ти все. Ну, тут багато думок у чоловіка перед сном. Сексуальні, певні насолоди. Так. Це вже точно пішло. Угу. Жезлові карти йдуть. І тут ще ця дев'яточка. Він просто занурюється і, напевно, засинає. Що він думає про тебе цієї ночі? Дуже багато думок, дуже багато думок. О, страх якийсь. Так. А що таке? Якийсь страх. Давайте раз докопалися досюди. Зараз будемо дивитися. Він почуває себе в чомусь винним перед тобою. Він винний перед тобою, що начебто не може дати те, про що ти кричиш до нього просто. Є страх у нього. Але чого він боїться? Чому він так? Що це таке? Розкрийте нам, будь ласка. Що саме тут? Знаєте, що мені кажуть? Що скоро ситуація зміниться кардинально. Мені, коли це на питання продовжити розмову, випадає 10-й старший аркан, це взагалі повністю, як на 180 градусів розвернеться ситуація. Тобто, якщо йшла ситуація в один бік, піде в інший бік. А в інший бік підеш ти. Тобто ти... Він вбачає це, що він просто бачить це, що ти можеш піти в інший бік до іншого якогось короля, якщо він не зможе дати тобі те, що ти від нього хочеш. Так, і ще розкажіть, будь ласка. Ілюзій багато в людини. Дуже багато ілюзій, з якими він намагається приборкати ці ілюзії. Я тут бачу ще, можливо, тут є така ситуація, коли тут дві карти так ідуть, дивно, ось, в ілюзорному такому сприйнятті світу. Це щось таке, типу, якась пристрасть до алкоголю, або, ну, тут скоріше алкоголь щось таке, не дуже, як то кажуть, сильне.
Але вплив на нього дуже сильний. Тобто він, коли під впливом алкоголю, на самоті, причому не потрібна йому ніяка компанія. А він бачить світ по-іншому. З цим він хоче покінчити. З цими. Це, скоріше, не так ілюзії, як той світ, куди він пропадає, так? Під час саме виходу з реальності, так, він потрапляє в цей світ, там, де трішки легше, трішки випивши, як то кажуть він. Тут не показує, що прям дуже сильно п'є. Ні. Але є. Але є. Якщо такого немає, тут реально якісь дивні такі ілюзії, з якими він хоче покінчити. Але тут прям викладка говорить про те, що він заміщує кохання, чимось заміщує. А заміщує справжнє кохання, справжню людину разом з собою. Тобто він іде заміщення. Він хоче з цим покінчити. Він вже просто накинувся на цю свою ваду і розуміє, що це реальна вада, яка дуже дошколяє йому зараз. Дуже. Окей. Про це він теж думає, повір. Можливо, перед сном була якась певна ситуація, коли або в ілюзіях реально, або цю ілюзорність складає саме якась там пляшка пива чи щось таке. Ну, для нього це важливо дуже. Він вирішує від цього позбутися. Або від ілюзій, або дійсно від вади. Так, добре. І ще. З якими думками ти засинаєш? Ти засинаєш. З якими думками цієї ночі? Так, кажи нам правду. Безсилий, але буду діяти. Немає зброї, але діяти буду, бо треба щось вирішувати. Можливо, є якась жінка поруч, і це не ви. Ну, як поруч, та, яка може не так поруч з ним зараз, тому що тут нам показали все рівно самітника, але жінка, яка може мати вплив. Так, а щодо цієї жінки, яка дивиться тебе, вона далеко. Я хочу її бачити як найдорожчу, найблизьку людину, яка разом зі мною живе як дружина. Розумієш, це він про тебе каже. Окей. Крім цієї жінки, яка тебе дивиться, покажи мені думки, чи є там інші жінки і в якому ракурсі. Чи є там інші жінки? Себе показує у всій красі. Він не показує жінок. Він іде... Він намагається, ось буквально, просто я намагаюсь зараз вийти із ситуації, каже. Якась така дуже складна ситуація, з якої він хоче вийти. Просто вийти, якось виповзти. І він нам все для цього має. Тобто всі ресурси зараз в нього є, які він сам зібрав, які він сам створив ці ресурси для того, щоб вийти з якогось дуже хиткого положення. Він про жінок не думає, крім про вас. Тільки ви. Є, тобто це не в думках саме перед сном, але показали жінку, з якою немає кохання. Тобто це можливо або жінка, з якою він розійшовся колись. Але ситуація пов'язана з нею ще якась. Пов'язана. Так, він каже, я ще жертва і так далі, і так далі. Ну, звичайно, воно все в думках завжди тримається, тобто тому іноді, коли ми так буквально ціленаправлено дивимося на якусь ніч, так, то, звичайно, всі такі тривожні думки, вони спливають. І ми можемо бачити прям розріз всіх думок, які могли бути на протязі дня. А що таке перед сном? Перед сном воно прокручується майже все. Волею-неволею, да? Це, можливо, загальний будинок, загальна якась площа, ось, хоча вони і разом вже не живуть.
Але він так прискіпливо до цього ставиться, що буде створювати певну основу для того, щоб все-таки творити якесь своє життя нове. Добре, щодо цього, що нам хочуть ще сказати? Створюючи нове життя, він все-таки не до кінця вирішує свою якусь проблему з минулого. Не до кінця. Дуже важко. Давайте вам рекомендації, тому що тут ніч буквально показала буквально так все майже про нього. Вам рекомендація в такому випадку. Взагалі, як ним взаємодіяти з ним зранку. Спокійно, нічого взагалі. Дивіться, дві карти і дві, які показують таку, знаєте, рівність взагалі думок, спокійність, врівноваженість повну. Нічого не робити для того, щоб там щось доказати чи щось таке. Ще й на вас виходить між цим четвертий старший аркан. Це взагалі стабільність і стабільностей. Нерухомість із нерухомостей. Нічого не робити взагалі для того, щоб щось йому доказати. Нічого. Ви вже маєте на нього вплив, дуже сильний вплив, причому так, що заворожили, як ворожка. Ви вже маєте на нього вплив, тут нема чого робити більш такого. Причому по дияволу це так, що як прив'язалося, так прив'язалося дуже сильно. Ось тому, дивіться, людина дуже багато думок має перед сном. Рекомендації ми чули. Дівчата, дуже дякую вам. Я на цих картах дуже люблю саме перед сном дивитися. Я подивлюся, можливо, зранку хтось буде дивитися. Окей, дуже вам дякую. Дякую за все, і за лайки, за коментарі, і за те, що фінансово підтримуєте. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає подарунками за те, що ви вкладаєте сюди. Дякую. Дякую, що розвиваєтесь. Дякую, що дійсно пишете такі класні слова. Ось, хто дослухав до кінця, це для вас подяки. Дякую вам, мої дорогі. Буду прощатися. На все добре. До нових зустрічей. Па-па.